по салону літака проходить пілот з парашутом. Одна з пасажирок стривожено запитує, що трапилось? Він каже, та нічого, неприємності по роботі. У салоні маршрутки хтось дуже сильно пукнув. Водій маршрутки не стримався і питає, ну хто там так сильно дав? Із салону почули відповідь, ну я дав за двох. Чоловік і дружина в ліжку. Жінка, любий, а ти пішов би зі мною на край світу? Чоловік, навіщо? Ну, подзюрити, трясся його матері.